Шановні колеги, шановні українці, 300-й день Великої війни. За цей час ми пережили багато страждань і здолали багато викликів. Ми всі віримо, що 2023 рік стане роком нашої перемоги. Для цього маємо продовжувати працювати як єдине ціле, працювати для допомоги та забезпечення наших Збройних сил. Прямо зараз ворог не послаблює тиск ані на передовій, ані в тилу. Українська енергосистема пережила 9 масових атак, десятки ударів. Зараз долаємо наслідки вчорашнього ворожого удару безпілотниками на об'єкти енергетичної інфраструктури. Вчора держава-терорист своєю ціллю обрала об'єкти енергетики в центральному регіоні. Сили повітряної оборони знешкодили більшу частину ворожих дронів, але, на жаль, маємо влучання по високовольтній мережі. Станом на ранок 20 грудня в енергосистемі працює 8 блоків атомних станцій та 10 теплових станцій. Втім, через суттєві пошкодження в мережі зберігається значний дефіцит електроенергії. Для підтримки збалансованої роботи енергосистемі застосовано аварійні відключення в 11 регіонах нашої держави. Ремонти тривають, але ситуація залишається дійсно дуже складною. Російські терористи робитимуть усе, аби до Нового року залишити нас без світла. Для них важливо, аби Різдво та Новий рік в Україні пройшли в темряві. Тому маємо готуватись до нових атак. В умовах, коли енергосистема зазнає ударів ледь не щодня, давати будь-які прогнози щодо відновлення стабільного енергопостачання просто неможливо, на жаль. Місцева влада так само не повинна створювати завищених очікувань, адже паралельно з атакою проти нашої енергетики Росія проводить інформаційно-психологічні операції, аби посіяти паніку та зневіру. Тому ми говоримо людям правду про те, що ситуація складна, про те, що світло може бути всього по декілька годин на день, про те, що стан справ в енергосистемі може як покращитись, так і погіршитись, залежно від інтенсивності і масованості атак росіян. У цих надскладних умовах пункти незламності дійсно стають порятунком для сотень тисяч українців. Уряд визначив єдині стандарти їх роботи по всій Україні. Люди матимуть доступ до однакового набору послуг – це тепло, зв'язок, доступ до води та електроенергії. Наразі вже працює понад 5 тисяч пунктів незламності. У наших планах найближчим часом збільшити їхню кількість утричі. Для цього сьогодні затвердимо рішення про створення координаційного штабу під головуванням віце-прем'єр-міністра Олександра Кубракова, який буде опікуватись питанням розгортання мережі пунктів незламності. Також прошу міністра енергетики Германа Галущенка найближчим часом представити результати аналізу щодо справедливості розподілу електроенергії по регіонах. Відповідний штаб був створений в Міненерго саме для забезпечення справедливого розподілу електроенергії на всіх рівнях. Триває робота і на дипломатичному фронті. Щодня в Україну приїжджає додаткове обладнання для ремонтів. На додачу до переданого обладнання партнери оголошують про готовність допомогти грошима. Загалом партнерами заявлено допомоги для енергосектору в різних форматах на понад 1,4 мільярда доларів. Це допомагає, але це лише боротьба з наслідками, а не з першопричиною. Ми вимагаємо від світу, аби після кожної терористичної атаки проти нашої енергосистеми була належна реакція. Кожна ракета, яка залишає без світла і тепла тисячі українців, має ставати приводом для нових санкцій. Тероризм не можна залишати безкарним. Хотів би також висловити слова подяки нашим союзникам, які продовжують надавати Україні фінансову допомогу. Минулого тижня ми отримали на адміністративний рахунок України в МВФ 500 мільйонів канадських доларів від уряду Канади. Сьогодні ми отримали на цей же рахунок 200 мільйонів євро від уряду Нідерландів. Ми вдячні за це. За час повномасштабної війни Україна вже отримала фінансову підтримку на понад 30 мільярдів доларів. Йдеться саме про пряму бюджетну підтримку. Третина – кошти США, ще третина – це кошти країн ЄС. Ми дуже цінуємо цю допомогу та працюємо разом, аби продовжити її наступного року. Сьогодні ж уряд затвердить постанову, яка дозволить збільшити допомогу від Польщі на облаштування спільного кордону до 160 мільйонів євро. Це кошти, які дозволять покращити забезпечення пунктів пропуску та продовжити розбудову прикордонної інфраструктури. Наостанок повернусь ще раз до теми енергетики та підтримки регіонів. Затвердимо сьогодні також порядок та умови надання субвенції місцевим бюджетам на компенсацію
різниці в тарифах на тепло і гарячу воду. Про що йде мова? Уряд передає місцевій владі 14 мільярдів гривень у вигляді субвенції. Це кошти, аби тарифи на тепло і гарячу воду для людей залишились зараз без змін. Але при цьому в підприємств теплопостачання були кошти для безперебійної роботи та ремонтів. Ми давали обіцянку, що уряд допомагатиме і підтримуватиме місцеву владу, і ми цю обіцянку виконуємо. Допомагати та підтримувати – це те, що ми зараз маємо робити один для одного і для наших Збройних сил. Ми вистояли 300 днів цієї великої війни, вистоїмо ще стільки, скільки буде потрібно для нашої перемоги. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава!